Щойно 33-річний ланівчанин оселився у новому будинку, як на нього полився шквал невдоволення від сусіда. То огорожу за високу поставив, то криницю не там викопав. За рік напруження у відносинах між господарями досягнуло свого піку. І сварка через яблуню ледь не завершилася трагедією. Дерево росте на ділянці потерпілого, але гілля хилиться на інші обійстя. Я їм вже тільки раз сказав, щоб того гіляку вони зрізали, бо тут бараки є, бачите, щоб вони зрізали. Ну, вони казали, що я типу, зріжу, і вони не зрізали. Ну, я взяв сукиру, хотів зрізати. От вдарив пару, може зняти, от пару. Це побачив власник і поспішив зупинити самочинство. Йшов, чую, сусід щось робить. Ну, думаю, ну ж як же, людина люба поверне голову подивитися. Рубає мою яблуню. Стоячи в себе на подвір'ї, рубає мою яблуню. Взяв сукиру і рубає. Я підійшов зробити зауваження. Але сусід був налаштований рішуче. Відкинувши сукеру, витягнув пневматичну зброю, з якої здійснив декілька пострілів по опонентові. Я витягав пневматику і по ньому стріляти. Ну, я мав там 5 пуль мав. І він, я побачив, що я попав йому в руку, він був в куртці грубій, почав втікати. І десь там, де копане, він голову підносив голову, і йому пуля пролетіла отут, зачепила. І я зразу визвав, подзвонив на 102, і приїхала міліція. Міліція забрала мене на швидку допомогу. Потерпілий отримав поверхневі ушкодження скроневої ділянки голови та передпліччя. Від серйозніших наслідків його врятував капюшон куртки. Пострілів було близько 4-5, але влучив тільки 2 рази. Це в руку постріл і один в голову влучив постріл. Зброю у дебошира вилучили та направили на експертизу. Зараз порушена стаття 125, це нанесення легких тілесних ушкоджень. Ну, буде проведено судово-медичну експертизу, подальші слідчі дії, можливо, буде якась друга кваліфікація. Триває розслідування.